У Мукачівському греко-католицькому соборі Успіння Пресвятої Богородиці у велике релігійне свято 28 серпня з'явилася одна з найбільших реліквій усього християнського світу – частинка поясу Діви Марії, який був сплетений руками самої Богородиці і який вона носила майже до останніх днів земного життя. Наш Преосвященний Патріарх Кирмілин вже місяць, як більше як місяць, просив це, щоб принести частичку із пояса Богородиці. Якраз так сталося, що іменно на Успіння Пресвятої Богородиці привезли, але не знали, що. Тому що той священник, який привозив, він просто передачу давав. А владика знав, очікував цього. Якраз під кінець служби Божої було виставлено ці частички. За народними переказами, незадовго до своєї смерті пояс із верблюжої шерсті в знак доброї волі Діва Марія подарувала двом вдовам із Єрусалиму. З того часу священна реліквія передавалася послідовниками з покоління в покоління. Як розповідає священик, наразі існують дві великі частини поясу. Одна з них на Священній горі Афон, інша зберігається у Єрусалимі. Третю частину, яка раніше знаходилася у Константинополі, розділили на десятки маленьких шматочків. Зараз вони знаходяться у найбільших храмах світу. На Афоні там роблять такі пояси і носять жінки, які не можуть мати дітей. Вони прикладають цей пояс, освячують ці пояси такі маленькі, і потім людина це носить на своєму тілі. Ми так завтра так само це зробимо, такі ленточки, які в нас є, вирубаємо так, прикладемо освятимо, і хто хотіти буде могти взяти собі, хай носить, хай оздоровлюється. Священна реліквія у Конкафедральному соборі Мукачівської греко-католицької єпархії буде зберігатися до 11 вересня. Вже 1 вересня відбудеться божественна літургія, на якій кожен бажаючий зможе приклонитися до поясу Богородиці. Далі святиню передадуть в один з найстаріших храмів України – Горянську ротонду, що знаходиться у місті Ужгород.